Небезпека на дитячому майданчику. У Дніпрі на вулиці Талаліхіна аварійне дерево вже рік нависає над пісочницею. Комунальники пиляти сухостій відмовляються. Чому? Розбиралась наша Христина Темченко. Дитячий майданчик у дворі майже порожній. У минулому році велика гілка відкололась від дерева і нависла над гойдалками. Відтоді гратися тут дітворі зась. Почти не пускають. На качелі. Ну, из-за того, что я понимаю, в песочницу быстренько перебежать можно, а от на качелю вообще не пускают. Через майданчик до школи щодня ходять діти. Кожен день діти виходять, йдуть в школу, йдуть в садик, і ветка висить. При малейшем дуновении ветра на нее тяжело спокойно смотреть со второго этажа. Она шатается и боюсь, что упадет. Уже мелкие ветки падали, разломали забор. Через крону сухостою проходить електропроводка. Якщо головна лінія обірветься, кажуть люди, ще й без світла може лишитися весь будинок. Большая сухая, вон под небом, так сказать, падает на провод электричества. Третья ветка с той стороны уже дерева падает нам туда, на площадку. Она полностью сухая, висит, падает туда, убивает человека. Ще з минулої весни мешканці неодноразово зверталися до чиновників. Кажуть, без дозволу прибрати дерево не можуть. Та й послуга це не з дешевих – більше 3000 гривень. Декілька місяців тому комунальники визнали дерево аварійним і поставили відповідні позначки на стовбурі. Відтак пиляти гілки й досі ніхто не квапиться. Деталі звернулися з письмовим запитом до департаменту благоустрою міста. Дерево пообіцяли прибрати за кілька днів. Кажуть, була затримка з документами в управлінні екологічної політики. Христина Темченко, Антон Філіп. Деталі.